На території Хмельницької області знаходиться більше 2000 водойм, і річок, і озер, і каскадів озер, які при неправильному балансу утриманні цих водойм, неправильному спуску води, можуть утворитися до того, що навесні під час великих талих вод можуть утворюватися такі заторні явища. Але спостерігаючи останні 5 років на території Хмельницької області таких випадків не було, але це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації.